Савілі, до вас буде запитання. Все-таки, яка у вас які у вас думки стосовно цього, і от це про що сказав Віталій? Наскільки Зеленський зараз став відстороненим від інших сил, зокрема від впливу олігарха Ігора Коломойського, якого пов'язували так чи інакше з Богданом, який був його юристом? От питання в цьому: чи можна вважати, що Зеленський став тепер більш незалежним? Зокрема, від цього крила вплив? Я почув, значить, в 1987 році. В місті Почаєві мені е, життя звело з таким Ірмонахом Мілетієм. Ми з ним сиділи, розмовляли, розумний чоловік, офіцерська виправка, його спитав: Вибачте, кажу, а яка вас освіта? Він каже: Ну, у мене духовна семінарія, духовна академія. Потім задумався, щось згадав, каже, і ще одне вище образування. Так, от, коли я дивлюсь на пана Єрмака, мені здається, що вони. Е, ну, Моє таке відчуття, я маю право так відчувати, що вони з Єрмонахом Мілетієм закінчили саме той заклад, про який Єрмонах Мілетій, який його не озвучив. І е, я згідний з характеристикою давала пані Ірина Фаріон, єдине питання, що Зеленський не призначав собі Андрія Богдана. Це не Зеленський його призначив. Зеленський перепрошую ніхто, щоб когось собі призначати. Його призначив Коломойський. Він одночасно виконує функції смотрящого від Ігоря Валерійовича і е, людини, яка весь час стояла з боку, ззаді, щось підказувала е, на добро, на зло. І весь час ішла не тільки компрометація як Андрія Богдана, як Андрія Богдана, а як людини несерйозної, який вихід з нашого міста, правильно, ніхто не заперечує, е, звід якого нічого доброго чекати не можна, який навіть найсерйозніше питання, ви пам'ятаєте заяву про його відставку? Ну, сам складався. З часу виникнення бажання просто задовільнити моє бажання там, про відставку і так далі. Тобто, це була несерйозна людина. На сьогоднішній день поставили, знову ж таки: не прийшов, чи там Зеленський сказав, я призначу. Хей, а собі хто тоді поставив? Єрмака. Тоді поставив Ігор Валєйович, тепер поставили і люди, які вирішили грати вже без Ігоря Валєрійович. Ми їх не знаємо, як завжди. Але знову ж таки, це вирішує не Зеленський. І Єрмак буде проводити відверто. Просто тут, якщо Богдан хитався разом з лінією партії, невідомо якої, то Єрмак буде проводити відверто проросійську політику. Я думаю, ми це побачимо найближчим часом. Ви пригадуєте, що в Омані була родина Зеленського і хто? Єрмак. Правильно. Тобто, це людина, яка їздила на погороди з Сурковим. Виявляє такий рівень довіри він має як в Суркова, так і в Путіна. Зараз буде через єрмака, тобто Путін отримав, якщо про Зеленського можна було дискутувати наскільки він маніпульований, там на 90% чи на всі 100%, то про єрмака такі дискусії вести не потрібно. На сьогоднішній день Путін отримав свою людину в адміністрації, як вона тепер називається, в офісі президента Зинський, чи розділяєте ви таку думку пана Васюника про те, що Верховна Рада таки в цьому питанні домінує, і більш важлива, але тут також важливо і оцінка вашої політсили нового призначення Єрмака. Тому що наскільки я пригадую, Святослав Вокарчук сказав, що все гаразд, ну якби це право президента призначати собі голову офісу, якого він вважає за потрібне? Дякую, доброго вечора всім. Я власне в продовження слів пана Ігоря цю думку абсолютно поділяю, тому що в парламентсько-президентській республіці стільки часу обговорювати дії керівника офісу президента, тоді ще Богдана. А зараз я маю велике, знаєте, ну очікування, що це буде Єрмака нового голови офісу. Це насправді, в першу чергу, показник того, що щось в державі працює недобре, щось зламалося, і те, що офіс президента перетягнув на себе функції, в тому числі парламенту, які я нагадаю всім. Відповідно, до конституції України визначає саме парламент засади внутрішньої і зовнішньої політики України. Не Богдан, не Єрмак, і насправді це дійсно право президента Зеленського визначати, хто в нього буде, хто впливає, і чи це рішення Зеленського? Я теж погоджуюсь, що тут його слово, його думка мало кого цікавила. Але найгірше, що ми всі, коли очікували, чи буде відставка Богдана, ці всі цирки розігрувались. Я думаю, що тут переважна більшість абсолютно підтримувала, тому що це продовження цього шоу, яке тривало в образі Богдана, і може все таки романтики сподівалися, що хоча б трохи буде якась динаміка, трохи поступ. Але позиція фракції «Голос» і моя особиста, це те, що новий голова офісу президента це ще більша небезпека тепер в області Єрмака, тому що просто я нагадаю всім, хто ідеолог виборів на Донбасі цієї осені. Хто ідеолог цього питання повернути воду в Крим, те, що очолює це все озвучує арахамія, це все просто е спікери. Це ті, кому вкладають вуха ці тези. Але хто насправді ідеолог і архітектор, навіть якщо не ярмак, то Єрмак абсолютно ідеологічно поділяє всі ці тези. І тепер ми розуміємо, що біля вух зеленського буде Єрмак, який в першу чергу зараз відстоює продовження мінського процесу, відстоює абсолютно не проукраїнські погляди в контексті завершення конфлікту на Донбасі. І ми розуміємо, що разом з Єрмаком в офіс президента прийшла ще більша небезпека того, що вибори можуть бути проведені насправді без кордону за без контролю за кордоном. А ще гірше, якщо це буде поспішне рішення, якщо на Донбасі українці не заживуть спокійним життям, і якщо не буде витримана ця пауза між завершенням конфлікту, виведенням військ, абсолютним припиненням вогню. А я нагадаю, це що не лише конфлікт це ві першого цієї війни. І я нагадаю, що 12 воїнів тільки з початку року загинуло. А це нагадаю розведення було наслідком так званого припинення вогню. Який вогонь припиняється, яка війна припиняється? Нічого такого немає. А Єрмак вже готує вибори на Донбасі. Тому нове призначення це насправді нова і ще більша. Мабуть, небезпека ніж попередній голова офісу президента. А чому лідер вашої партії не настільки критичний до цього призначення, як ви в першу чергу нас чекає новий пленарний тиждень, де будуть озвучені всі ці позиції? Але я наголошую, що позиція щодо мінських год, і, зокрема, оцінка дій Єрмака, який тепер буде так званим керівником офісу президента, він не буде керівником офісу президента. Він буде таким знаєте поштарем, який буде брати певні вказівки, певні меседжі і вкладати вуха президента Зеленського, і найгірше. Це означає, що тепер питання Донбасу буде ключовим не вирішення, не завершення цієї війни, не перемога в цій війні, а просто проведення там швиденько виборів і як наслідок посадити в парламент проросійських російських не знаю партій за свободний Донбас і місцеві вибори, де не буде українських партій, не буде українських змін, не буде українського простору. І це на жаль, зараз ми бачимо, буде втілюватися руками Єрмака. Шановне товариство вже можливо, я дещо повторюю, тому що ну, висловлювалося багато позицій. Перша позиція, то, що ми от вже бачите, країну всю трясе. І ми дивимося чергову серію серіалу там, Слуга Народа, четверта частина і так далі. Всю країну трясе от Богдан, Єрмак. Єрмак Богдан. Сьогодні не можна відривати будь-яких: чи нардепів, чи Кабмін, чи президента роз'єднати. Бо це є одне ціле: президент, монобільшість, Кабмін. Офіс президента відповідно зараз вирішує це. Хто? Зеленський. Дуже добре, що Ірина зробила такий докладний екскурс в історію голів адміністрації. І ви можете прослідкувати, а кими були ті голови адміністрації? Камсомольчиками. Всі вони були камсомольчики. І зараз продовжується та сама історія, яку започаткував ще комуніст Кучма. Щодо призначення гулів адміністрації, які фактично, де де юре, нічого в країні не повинні вирішувати, але нічого не повинні вирішувати. Це є ну, канцелярська робота. Папірчик занести, віднести, організувати роботу президента, від'їзд, приїзд, і так, і так далі. Але от ще тоді за кучми, так, за червоного директора, започаткована практика керівників адміністрації президента, які впливають не тільки на президента. А це табачник Як... Литвин Медведчук, так, так, незабудні, так, правда? Так. А зараз ці е, зеленінці, бо це зілєнінці, вони продовжують ту саму історію. Вони призначають, починають рулі. До речі, е, казали, чия це людина. Ми можемо припустити, чия людина. Тобто, подивитися е, е автобіографію Єрмака, і подивитись він тричі був помічником народного депутата України, кого Ельбруса Тедеєва. Який входить в сферу впливу Ахметова, він тричі був. Людина, яка закінчила Київський е, інститут міжнародних відносин і в цьому ж році отримала, отримала е, адвокатське свідоцтво. вам будь хто з адвокатів такого неможливо. Просто неможливо. Тим більше не маючи юридичної освіти. Бо він був магістр з. Міжнародного права, але в тому ж році отримує адвокатське свідоцтво і починає займатися тими всіма різними ділішками, в тому числі, от я приїхав з Києва. Народ дивується, він займався кіосками. Він ходив, домовлявся про встановлення кіосків в місті Києві. Він зараз стає керівником адміністрації президента. Але враховуючи ці всі попередні, скажімо, аспекти щодо впливу на президента, щодо його позиції, щодо його позиції, по Війні в Україні щодо його позиції, взагалі про е, так в лапках врегулювання, як вони кажуть, конфлікту. Ми можемо тільки передбачити, що це буде ще гірше, і далі ми будемо залазити, продовжити війну, або готують всю Україну капітулювати. Пані Ірина Фаріон, вам перше запитання. От коли Зеленський став президентом, дуже багато було критиків, в тому числі і з вашого боку, в бік президента, але і чимало діставалося Богдану. Його дуже часто навіть багато хто називав одіозним представником у владі. Як ви гадаєте, це віхове для президента Зеленського? Те, що пішов Богдан? Ні, це не віхове, це продовження його суті. І Я вважаю, що від перестановки до Данків сума не змінюється. Ми навпаки продовжуємо цю традицію, що всі наші президенти, можливо, навіть мимо своєї волі, мали голів адміністрацій, чи як це тепер називається, офісів, які підсвічували їхні приховані сторони. І щоб знайти відповідь на сьогоднішню проблему, то досить подивитися у минуле, хто очолював адміністрацію президента в часи Ющенка. Балога. Хто такий Балога? Адепт ідеології русинства на Закарпатті. Наслідки русинства на Закарпатті сьогодні ми пожинаємо. Далі наступний президент Янукович. Хто у нього очолював адміністрацію? Льовочкін Клюєв. Льовочкін автор блискучої ідеї, яка так прекрасно втілювалася на Львівському майдані. Яку втілювала пані, яка ще сюди не прийшла, майдан без політиків. Бо тоді був дуже поганим політиком Янукович, отже, всі політики мали стати також поганими. Тому кричали звідусюди, що Майдан без політиків. Ті, які кричали, що Майдан без політиків, юрмами потім пішли в політику. Тобто фарисейство на фарисействі. Після Януковича президентом був Порошенко. А цей взагалі мав таких голів адміністрацій, що Єрмак може з ними хіба що змагатися в якійсь слабшій категорії. Наприклад, Лошкін. Хто такий Лошкін? Це той чоловік, який зросійщував Україну системно, починаючи з 2000 року, щонайменше. Той, який видавав Камсомольську правду в Україні, красиво звучить, правда? Той, який видавав неділю, той, який видавав аргументи і факти, а тепер він очолює. Єврейське якесь товариство, вибачте, забула, як воно називається. Потім цього, як він називається, Лошкіна російського філолога, до речі, поміняли на ще цікавішу постать Райніна. А хто такий Райнін сьогодні? А Райнін сьогодні очолює обласну організацію Харківського ОПЗЖ. Тобто, Райнін тепер це Медведчуківець. І я забула сказати, що за Кучме… Адміністрацію очолював той самий Медведчук, який за Ющенка мав 1% підтримки. А за часів Порошенка його відсоток різко зріс, зокрема в медійному просторі. Тому Єрмак просто-напросто продовжує цю лінію деградації наших президентів, яких обирає більшість. Суспільства Але це називається... вашо в перебуваю. Дам, дам договорити. Виходить, що власне голови адміністрації дуже часто впливали на те, що ми були невдоволені невдоволеними діяльністю президентів. Ні, президенти саме таких голів собі призначали, чиї погляди вони тихенько сповідували народові. Вони маніфестували одне. А насправді щоб реально діяти, то діяли вони через голів адміністрації своїх ось таких. І так від кроку до кроку провадилося до цієї нової колонізації України, яка і відбулася. Тобто нам залишається лише тим людям, які готові реально боронити країну, готуватися до серйозної боротьби з новітньою формою окупації України. Це вже які у нас будуть москалі. Перші були в 1914 році, другі були в 1939 році, тепер вже прийшли треті москалі. Ось нічого нового логічно. все. Така думка Ірини Фаріона в чату нашої фірм.